Зрізати окупований півострів означає його підвісити. От він зараз є підвішений. І він є підвішений до України. І не лише по карті, але він зараз всіма своїми, от він, його майбутнє зараз залежить від подій в Україні. І це міняє повністю всі розклади для бидло населення цього півострова. А це, якщо взяти голосування, починаючи з липня місяця, по всіх питаннях голосувальних, які проходили і по бюджету, і по відкриттю великого крадівництва, і по всіх голосуваннях, які приймалися, всюди спостерігається ширка. Монобільшості вже не існує. Є голосувальна більшість у складі «Слуга народу» 200 з чимось, не більшість. Плюс уламки перейменовані ОПЗЖ. Це відкрите питання, і воно, я ж, власне, про це теж казав, і це, ну, насправді ключове питання, бо ми завжди от до цього сходимо, так? Тому що одна справа, коли невеликий героїчний чин може зробити Збройні Сили України і нам повернути тим територію, включно там з ДНР і ЛНР, про що там багато мріють. Але ж далі вже включається державний чинник, тому що ЗСУ прийшли, звільнили, поставили прапор і пішли. А далі вже заходить адміністративно-політична вже вся вертикаль влади. В перехідному правосудді діє військово-цивільна адміністрація. Вона має пряму дію з центру. І все. Ніхто не буде і не повинен питати місцеї населення, чи хочуть вони пам'ятник комусь там Косіору, чи кого ви там згадали. Це буде все і має бути все ліквідовано в перший день деокупації. Вітаю, товариство. Ви на каналі «Свіжої історії». Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми і, звичайно, українською мовою. Мене звати Олександр Серцов, і я є автором цього каналу. А моїм нинішнім гостем є журналіст Остап Дроздов. І з ним ми говоримо про російськомовні щелепи та чи здатні вони подружитися українською мовою. Але почнемо трошки з іншого питання, бо життя настільки швидке, що доводиться все міняти часто. Але перед тим, як почати розмову, прошу обов'язково зробити дві невеликі, однак важливі справи. Підтримати волонтерську ініціативу «Львівський лицар». Вони збирають кошти на оптику для Збройних сил України, щоб було краще видно, як зараз палає Кримський міст. Це актуально. Та обов'язково підтримати мій канал вподобайкою, коментарем, поширенням, ну і, якщо можливо, донатом чи на Патреоні. Це допомагає розвивати мій канал. І перше питання, власне, я не дарма згадав про Кримський міст. Ця приємна подія сталася вранці 8 жовтня. На це давно очікували. І я так розумію, що це тільки пристрілка, хоча вже каже, що він не працюватиме як мінімум до кінця жовтня, і московити вже шукають пороми, ну, може і знайдуть, аби його замінити на той, на деякий час. Ну, сподіваюся, нема нічого такого постійного, як тимчасове. І я думаю, що будуть нові прильоти по тому мосту. Ну, поки не стане зрозуміло, що він таки вже не підлягає відновленню. І ця подія накладається на іншу інформацію деяких західних політиків в газеті «Таймс», що війна закінчиться до католицького Різдва, але виходом Збройних сил України на кордони, якими вони називають колишню лінію розмежування 23 лютого, тобто до початку цієї фази війни. А чому західні політики так бояться подальшого наступу Збройних сил України та повної перемоги України, на твою думку? Вони не бояться, вони, я думаю, дуже обережні завжди. І вони трошки в іншій шкірі, ніж ми. І вони більше в шкірі все ж таки спостерігача, хоча співчутливого, хоча з допомогою, вони помічники і так далі, але вони не є прямі учасники цієї страшної катастрофи, якою є війна будь-яка.
Тому вони до цього підходять з висоти свого польоту, бо ми є глибоко в підвалі світу. Всі воєнні країни є глибоко під землею. Вони не здатні навіть розвидніти навколо себе проміння сонця, яке все одно є. А інший світ, ми повинні це розуміти, це може не всім подобається, але живе в зовсім інших системах координат. Вони дуже комфортні, вони дуже впевнені в завтрашньому дні. Якраз невпевненість через війну в них виробляє дуже, скажімо так, різні такі екстремальні прояви, починаючи від Маска і від Понтифіка, закінчуючи сухою аналітикою, щоб хоч якось пришвидшити кінець того всього. Повна деокупація означає довго. І ми це для себе розуміємо. І мені здається, українське суспільство вже погодилось на це довго. І воно вже морально з цим змирилось. А світова спільнота до слова «довго» підходить з значно більшими проблемами, тому що їхні економіки виснажуються, а вони цю війну не спотворювали. Їхнє суспільство всередині країн починає бути невдоволене, а воно нічим не повинно в цій війні. І чого воно має страждати? Їхні всі енергетичні способи диверсифікації не є такими миттєвими, як би хотілося, і не всі можуть завтра відмовитися від путінського газу. І багато є аспектів, які додають обережності у ставленні до слова «довго». Тому повна деокупація – це якийсь дуже кінцевий для Заходу, я наголошую, не для нас. Для Заходу є дуже кінцевим пунктом, який там десь майорить, але вони можуть погоджуватися на проміжні. І для них проміжним пунктом, переможним для України, от в проміжному розумінні, може бути повернення до статусу КВО 23 лютого. І я якраз це вбачаю як зараз їхню основну таку позицію, яку вони будуть все ж таки виставляти на обговорення на Україні. І це зараз ми не можемо спрогнозувати позицію держави. Я пам'ятаю метання наших великих теперішніх героїв від того, що нам до 24 лютого вернутися, то вже буде перемога, до Крим наш. Тому як ця амплітуда, на якій ми зупинимося, мені здається, це є комбінація дуже багатьох чинників, які зараз нема сенсу обговорювати, бо це все спонтанно інколи вирішується, це вирішується в якийсь спосіб форс-мажору. І навіть та далека перспектива повної деокупації, включно з ДНРом, ЛНРом і з Кримом, може форс-мажорно статися ось набагато швидше, ніж про це навіть ми думаємо. Тому а сенс тут не щось думати. У нас все одно триває війна, вона буде тривати. І от, власне кажучи, це є та основна реальність, в якій ми будемо перебувати. Остап, раз ми вже зачепили тему окупованого півострова, я трошки повернуся в події, дуже невеличка подія, яка сталася трошки перед тим, кілька днів, вона дійсно є дрібненька, але з цікавими наслідками. У тимчасово окупованому півострові розгорівся скандал з поліцейською перевіркою появи у соцмережі пісні «Червона калина», яку з подругою на приватному балконі виконала міс Крим Ольга Валєєва. І потім вона прикинулася блондинкою, сказала, що вона не знала, що це якась заборонена пісня. І ситуація є дивна, тому що ця ж пісня, вона використовується, і пісня використовується, наприклад, в фільмі Леоніда Бикова «У бій ідуть одні старі». Цілком совєтського фільму, цілком пристойного, витриманого за канонами. В Криму щось підозрівають вже? Що доведеться повертатися? Так, чесно кажучи, мене взагалі ці новини з їхньої банаріуму ніяк не цікавлять. Тобто зовсім. І, бо якась вийшла баба там, заспівала, вона не заспівала. Потім перед тим, пам'ятаю, місяць тому було якась оцей, що те, що там цей
якийсь було день народження, чи весілля, чи щось, і там щось таке теж було. Було щось таке, що там всі танцювали під ту пісню. Це є стрімна, мейнстрімна пісня, яка є у вершинах всіх там чатів, всіх там підказок тих всіх музичних сервісів. Вони можуть там і це включати, не розуміючи, що це ідеологічна пісня. А навіть якщо й розуміють, то нам до того абсолютно нічого. Я взагалі з Керченським мостом це теж пов'язую, бо відрізання півострова від материкової Росії – це навіть не логістичний крок. І це не є крок транспортного характеру. Це є значимо і символічно на такому, ну, власне, на символічно-політичному рівні. Тому що відрізати окупований півострів означає його підвісити. От він зараз є підвішений. І він є підвішений до України. І не лише по карті, але він зараз всіма своїми, от він, його майбутнє зараз залежить від подій в Україні. І це міняє повністю всі розклади для бидло населення цього півострова, а іншого я там не спостерігаю. І я ніколи не куплюся на думки про те, що там прям так багато людей, які чекають приходу України. 8 років щось сиділи з руськими паспортами, ходили на всі вибори, смоктали в Путіна все, що можна було смоктати. А зараз раптом, коли їм вже Керченський міст накрився, вони прозріли, що може той пошукати десь там в шуфлядці, десь там далеко схованим, десь під ліжком, може заниканий український паспорт і по ньому звітам здриснути і бажано ще десь в Європу. Тому що вони з російським паспортом з Криму не можуть цього зробити. Тому мене навіть дратують думки про те, що в Криму є українське середовище, яке прям і так далі, і так далі. Якщо ми говоримо взагалі про деокупацію Криму потенційну, то я маю, от в моєму розумінні, це лише стосується території. А все інше – це є тема депортації, це є тема суцільної фільтрації і кримінальної відповідальності, дуже нищівної, за адміністративно-політичну співпрацю з ворогом. А по-іншому там бути не могло. Тому що всі, хто жили там 8 років, хвалили Росію і цілували оцей перший поїзд, який приїхав тим Керченським мостом. Не знаю, чи ви пам'ятаєте, а я пам'ятаю ті кадри, коли ті бабульки кримські цілували, курва, поїзд. Ну це ж дебіли. Бо це зв'язок з їхньою матушкою Росією. Тому в мене питання населення Криму для мене є дуже, скажімо так, вже майже вирішене. Там нема взагалі про що говорити і з ким. А питання території – це вже інше питання. Була би сильна держава, то вона зможе провести всі деокупаційні, деколонізаційні заходи, якщо би захотіла. Але це поки що не про це мова. Я взагалі з тими червоними калинами, ну мені прикро, що взагалі цю пісню, яка стала символічною, використовують дуже часто бездумно і просто для приколу. Бо це теж до певної міри занижує символізм цього маршу, який є повстанським, який асоціюється з війною. Ну, я до цього ставлюся якось по-іншому, а не як до якоїсь розваги. Ну, все це так, але з іншого боку цей процес тяжко зупинити, тобто тяжко заборонити людям виконувати. Ні, це немає питань. Коли це виконують українці, які розуміють, що це є, то одна справа. Але коли якась проститутка на балконі виконує, навіть не знаючи, що, ну, то це трохи інше. Ну, я не знаю, чи вона не знала, чи вона зараз прикинулася блондинкою. Ну, це прикинула. Якщо прикинулася, значить двічі дура. Остап, але в будь-якому разі, от всі ці події приводять до думки, що вже зараз треба готуватись до повернення звільнених територій. Причому я говорю про ті території, які були окуповані ще в 14-му році. І там зразу виникає питання покарання колаборантів. А, наприклад, от є такий високопоставлений зараз колаборант, як Євген Балицький.
а який залишається, між іншим, чинним депутатом Запорізької обласної ради. Плюс там є чимала фракція ОПЗЖ. Ну, я не впевнений, що всі вони є зрадниками, якщо вони члени ОПЗЖ, тобто це не є автоматично, але відсоток там дуже і дуже високий. І тут є питання до тих обласних рад, ну і не тільки обласних, але і нижчого рівня, там міських, сільських, селищних і так далі. Що з ними робити? Стосовно деокупації, для мене це ключове питання, тому що нема сенсу братися навіть за це питання, не маючи стратегії деокупації. А стратегія деокупації означає перелік дій, які держава буде здійснювати, як тільки нога українського солдата зайде на цю територію. І це є правильно. Наприклад, так окуповує, умовно кажучи, Росія, яка як тільки їхній солдат заходить в якусь територію, зразу за ним іде російська вся законодавча база, зразу йде в ПРП повністю всі російські адміністративні правила і так далі, і так далі. І як би це, ну, це паралельно звучало, можливо, це вам дико, але так само має робити Україна, як і будь-яка країна. Де заходить вона під свою юрисдикцію, вона зразу має собою накрити ту територію. І от ми маємо вже досвід деокупації Харківської області. Це є реальний досвід, це не є умовний, це не теорія, це вже на практиці. Сталася деокупація. Значну кількість, там велика кількість квадратних метрів, кілометрів звільнено від російського окупанта. І от по тому, як держава діє адміністративно, як переможець на цих територіях, можна судити про те, чи має вона, власне, стратегію деокупації. І тут я схильний все ж таки сказати, що немає, що дії української держави на тих територіях, на які вона заходить і відвойовує ціною життів багатьох наших солдат, вони є слабенькі. І от ми вже фактично, скільки то пройшло? Ну, от майже місяць. Так. Ну, там фактично 3-4 тижні пройшло, так? Ми чули щось про те, що раптом там все стало по-українськи. Ні. Ми чули щось про те, що чи там зразу вся освіта переведена на 100% відповідності до державних стандартів, де має бути все українською. Чи, можливо, судочинство там відновлене з люстрацією всіх тих суддів, які пересиділи окупацію, я думаю, готові були свою мантію з тризубом, дуже легко поміняти на мантію з триколором. Чи ми маємо якісь гучні справи з колаборантами? Я б особисто такого не чув, а це якраз і є основна тема. Тому що якщо держава повертає ці території, вона повинна їх профільтрувати, пролюструвати, перевірити на предмет колаборації, зробити кілька показових, власне, показових для решти гучних справ, розслідувань і так далі. А не це має бути, знаєте, що прийшов український солдат, і для тих людей, які кілька місяців були під Росією, все стало на свої місця, і вони далі як було. А я завжди кажу, що була кака, тому що було все по-російськи. І якраз тому і окупація там відбулася, що було все так, як було. Бо голосували, перепрошую, за ОПЗЖ, до якого ми зараз перейдемо, за Шарія, за інші місцеві блоки всяких кернесів, всяких тих Добкіних, Шмобкіних і іншої антиукраїнської публіки. Тому, власне, це дійсно, це взагалі ключове питання, чому держава не може виробити досі при планах деокупації. Бо це ж публічно звучить з уст і президента, і прем'єр-міністра, і керівників Генерального штабу. Чому при планах деокупації не можемо ми розродитися нормальною стратегією, де буде чітко розписано по пунктах чорним по білому всі дії держави, яка вона буде застосовувати при поверненні назад території, не просто формально для галочки, отут буде прапор встромлений міську раду і все, і це вже Україна. А ні, це має бути по змісту Україна, перепрошую. І то не буде так, як було. Тому що так, як було, це означає лишати
підстави для знову руського міра і так далі, і так далі. Тому це окреме питання. Ви запитуєте про ці ради, і це більше стосується всього юго-восточного поясу України. Тому що під час виборів 19-20 років, це і парламентські, і місцеві, якраз там всюди в величезному відсотку попроходили антиукраїнські сили, які пізніше були заборонені рішенням РНБО. Це стосується і ОПЗЖ, і ОПОБЛОКу, і Шарія. І відповідно постає питання розпуску їхніх фракцій. І я бачу, я якось навіть про, я про то зараз цих цифр не пам'ятаю, але я от буквально кілька місяців тому, десь наприкінці весни, я вивчав це питання на базі дослідження руху «Чесно», які повністю по всіх областях підняли соціологію і статистику фракцій антиукраїнських сил, заборонених Україною, в всіх тих місцевих радах. І це не лише про обласні ради йдеться, а я наголошую, що фракції ОПЗЖ є в усіх обласних радах всього Сходу і Півдня. Десь вони мають більшість. Десь вони мають, вони є ради, де вони мають монобільшість. А є ради, де вони вкупі з якимись там місцевими блоками мають просто формальну більшість. Тому постає питання дійсно не лише про розпуск цих фракцій, а відповідно зараз паралізовані всі ці органи місцевого самоврядування, бо в нас воєнний стан і переобрання рад неможливе. То, власне, постає питання, як на майбутнє унеможливити знову проросійські сили на виборах. І це питання далеко в майбутнє, зараз нема сенсу про то говорити, бо не факт, що вибори взагалі будуть у нас, враховуючи обставини. Але це навіть більше питання політичної відповідальності. І кожна людина, яка колись проголосувала за Шарія, а він попроходив у всі місцеві, селищні, дрібні ради на всіх окупованих територіях. То факт. Так. І це просто так є. І то, ну, це не я придумав, чи ви. Це просто такі результати виборів і що. Тому це питання до тих людей, які мали би трошки, ну, нарешті поставити перед собою дзеркало, подивитися в нього, і там побачити, я б сказав, трохи людину без мозгів, яка, ну, все ж таки треба розуміти, що в 20-му році чи в 19-му, коли вже все зрозуміло було, голосувати за антиукраїнські сили, а тепер плакатися, що от Боже, які ми бідні, нещасні, як на це. Ну, якось цей логічний зв'язок все ж таки є, і він є очевидним. Це довга розмова з внутрішнім виборцем, який має просто колись прийти до власної політичної відповідальності. Остапе, але якщо зараз відійти від теми тих місцевих рад, а до чільних діячів ОПЗЖ, зокрема близьких до Віктора Медведчука, вони зараз, як правило, пішли в тіні. Я от, наприклад, дивився Facebook-сторінку Ігоря Шурми. Чесно кажучи, я його не впізнав. На фотографії, якби його побачив на вулиці, я його би просто би банально би не впізнав. Але на тій сторінці я просто бачу зараз котиків безконечних і десь знайшов фразу, що він тепер уступив дорогу молодим. Ось так просто зійшов за станції. Ну, був хороший чоловік Ігор Шурма. Ну, в нього вже пенсійний чи передпенсійний вік. Ну, чоловік відчув, що... Але це є Шурма, а є ще такий цікавий діяч, якого давно не били, але, мабуть, зараз не до того, це і Нестор Шуфрич. Він є неактивний з початком війни, і колись про Нестора Шуфрича ходив такий анекдот, що в Шуфрича в мобільному телефоні одна кнопка є тільки для зв'язку з Віктором Медведчуком. А зараз він нібито є в Україні, але, чесно кажучи, от слідів його активності, публічної активності, хоча він дуже досвідчений політик, дуже сильний політик. От, ну, хоча я не бачу, що робити з тим? На що робити? В них все добре. Я стверджую, що зараз в парламенті, і це не я стверджую, а це якщо взяти голосування, починаючи з липня місяця, по всіх питаннях
голосувальних, які проходили і по бюджету, і по відкриттю великого крадівництва, і по всіх голосуваннях, які приймалися, всюди спостерігається ширка. Монобільшості вже не існує. Є голосувальна більшість у складі «Слуга народу» 200 з чимось, не більшість. Плюс уламки перейменовані ОПЗЖ, які голосують все разом з Офісом Президента. І оце так зване парламентське болото, це типу довір'я за майбутнє, там ці фракції, які завжди мали цю третю золоту акцію, де приставали до голосування. Тому фактично вони зараз в ділі. ОПЗЖ зараз перейменоване фракції, вони ходять на засідання парламенту, вони сидять в українському парламенті, назвалися якось там «Відродження» чи там… Там дві групи в них є зараз. Так, вони там поназивалися, порозколювалися, але вони всі в парламенті і вони всі належать до ширки. Вони всі голосують те, що скаже з Офісу Президента, ну, бо тому що зрозуміло не чому. Тому якраз я би за них не переживав, у них абсолютно все нормально. І при тому, що Україна начебто заборонила ОПЗЖ як партію, вона ж не заборонила ідеологію. Це означає, що ці люди завтра створять іншу партію. Назвуть її, можливо, не так, якось там гарно назвуть, але все одно буде в них іти там тема якогось добросусідства, там якоїсь економічного прагматизму. Ну там вони там гарно це називають. І все, тому якраз я би за ОПЗЖ сильно не переживав, у них абсолютно все прекрасно. Їх ніхто не рухає, їх ніхто не чіпає, вони свої активи не повтрачали. Вони далі є недоторканні, вони можуть вільно виїжджати за кордон, як показує приклад Суркіса, Льовочкіна, того ж самого Шуфрича, який 10 разів туди-сюди їздить, тому що треба було в одну ходку, він ж не може вивезти всі статки. Йому треба як човником туди-сюди поїздити, щоб, знаєте, по 10 тисяч євро вивозити за кожний раз. Ну, бо то ж можна на одну людину тільки 10 тисяч вивозити в Європу. І вони всі прекрасно себе почувають, багато з них і батальйоном Монако зараз. І вони глибоко чхали на все це, що відбувається в Україні. Вони привели сюди, перепрошую, за 20 років діяльності в облаго окупанта. Вони сюди привели за руку війну, але спостерігають за нею з французької рів'єри. Тому у них абсолютно все прекрасно, а у влади, треба сказати, немає політичної, власне, волі, бо це впирається в, от, власне, в політичну волю. Її немає для того, щоб зачистити це поле і все ж таки забезпечити торжество справедливості. І ті поодинокі випадки типу з Кузьміним Ренатом, який вже давно в Москві ще з минулого року, і навіть, ну, тут в Україні її не буде, і багато-багато інших, це є дуже поодинокі випадки, які не свідчать насправді про системний підхід. І тут питання відкрите в тому, що на майбутнє, взагалі, весь цей електорат, який за ними йшов, а це 1,5-2 мільйони голосів завжди було, на кожних виборах мінімум вони набирали, він нікуди не дівся. Ну, партію ж то заборонили, а електорат лишився, і відповідно, хто його під себе підгребе, той фактично собі забезпечує дуже добре майбутнє, тому що цієї такої легковатної публіки в Україні є багато, і вона політично осиротіла. З забороною ОПЗЖ вона просто стала сиротою. І хто почне її нянчити далі, з Днем Побєди, з такими заграваннями про хороших русських, там ти, той буде собі забезпечувати політичне майбутнє, і я вже бачу, як це робиться. І це робиться, власне, провладними зараз діячами для того, щоб підтягнути цей великий сегмент електорату, який зараз є безхозний. Остап, от якщо говорити про цей безхозний електорат, от цілком можливо, що вже цього року Збройні Сили України звільнять, ну, принаймні, одне з великих
українських міст на Донбасі, які були окуповані ще в 2014 році. Це може бути Донецьк, може бути Луганськ, може бути Макіївка, Горлівка, ну чи якесь інше місто, не суть важливо, так? Кажуть, що більшість колаборантів повтікає на Росію. Можливо, яка частина втече, але думаю, що не всі, бо не всі мають банально таку матеріальну можливість. І от тоді може виникнути проблема, передусім, як на мене, я би сказав, проблема в освіті з тими вчителями, які викладали, очевидно, за московськими програмами. Ну, якась частина з них публічно засвітилася, а якась, очевидно, що її не засвітилася. І от що тоді робити от з тими вчителями, з тим, в ширшому розумінні, електоратом, який таки додасться? Це відкрите питання, і воно, я ж, власне, про це теж казав, і це, ну, насправді, ключове питання, бо ми завжди от до цього сходимо, так? Тому що одна справа, коли невеликий героїчний чин може зробити Збройні Сили України і нам повернути тим територію, включно там з ДНР, ЛНР, про що там багато мріють. Але ж далі вже включається державний чинник, тому що ЗСУ прийшли, звільнили, поставили прапор і пішли. А далі вже заходить адміністративно-політична, вже вся вертикаль влади. І тут має бути, я ж про це й кажу, тут має бути вже правильно прописані всі дії стосовно території, які у випадку з тими окупованими ще в 2014 році. Це є території, в яких уже народилося покоління першокласників новоросів, в яких на букварі намальований Гіві Моторола, Захарченко і інші видатні лідери новоросів. І цьому всьому їх вчили ті самі цьоці, повні пазухи цьок, наші вчительки, які ще 8 років тому, знаєте, викладали географію України, а ще географію Новоросії вона викладає. І насправді це є відкрите питання. І тут треба просто брати, не видумувати якісь п'яте колесо там чи ще щось, а брати досвід тих країн, які мали справу з реінтеграцією тимчасово окупованих там в різний термін. Наприклад, Німеччина мала справу з поверненням території, яка півстоліття була окупована. Півстоліття, ви собі можете уявити, це кілька поколінь. То, власне кажучи, всі відповіді на це питання дало би так зване перехідне правосуддя, яке в Україні мало би виписатися в такий спосіб, аби повністю унеможливити потрапляння в Україну будь-яких оцих зазомбованих, інфікованих російським шовінізмом і тою зомбомашиною, і тим рашизмом і путінізмом людей. І це може робитися в різний спосіб. Від тимчасового позбавлення права голосу до перепаспортизації на основі знання української мови і української історії. Є масу моментів, які можна і треба придумувати для того, аби все ж таки це питання вирішити на користь України. Тому що вся взагалі тема реінтеграції, вона стосується дуже простого питання. На чиїх правах реінтегровують? От якщо на правах України, тоді це мають бути жорсткі вимоги від України. Вона має сказати, з завтрашнього дня на цій території буде тотальна декомунізація. Кому це не подобається, прошу дуже, у вас вільний світ широкий, поїзди, автобуси ходять, і живіть там, де ви хочете Карла Маркса і Леніна. Тут того не буде. Це стосується і національної пам'яті, і українізації освіти. Ну, весь перелік того українського, за що, власне кажучи, і йде війна. Тому це для мене якесь тупикове питання, тому що мені здається, це зрозуміло як 2 на 2. На превеликий жаль, поки що розмови про це нема. На політичному рівні перехідним правосуддям не займається фактично ніхто. Воно десь там в Мін'юсті написано, але ніякої ні публічної дискусії, ні фахової того якби нема. А я думаю, що якраз настав час прописати всі заходи, які би не просто роздали завтра паспорти всім тим восьмирічним новоросам,
які там ну просто вже фактично інфіковані до глибини кісток отою російською пропагандою і українофобією і так далі. А якось робити це дуже розумно, зважено і власне з позиції України я переможця. Бо оці спроби нам втюхувати ці території на їхніх правах, оце що Мінськ був, це воно ж і нас не влаштовує абсолютно ніяк. І ніяких не може бути там самоврядних їхніх прав, особливих, ніякої російської мови там бути не може вообще. Ніякої тої цієї топоніміки радянської там взагалі не може бути. Тобто там не початий край роботи, і це має робити власне держава. Більше ніхто. Саме, я власне хотів до цієї теми перейти, яку ти вже зачепив частково. А от у нас весь цей час, той 8 років війни, відбулися дійсно дуже хороші зміни, зокрема в галузі вживання української мови. Вони є не ідеальні, але вони є досить відчутні. А натомість я думаю, що на окупованій частині Донбасу за той час ці проблеми погіршилися, тому що там нібито вивчали українську мову, але ми не знаємо як, і думаю, що цьому не надавалося значення, відповідно це робилося погано. Рівень знання української мови там впав, а дехто її просто вже може і не знати. І тоді виникає питання, чи ми повинні робити якісь винятки для Донбасу в вигляді якогось перехідного періоду чи як? Чи якщо вже виганяти русню, то відразу всю і звідси? Я компромісів не бачу жодних. Будь-який компроміс буде означати ігнорування українського. А який сенс заходити на території, де не буде українського? Щоб що? Щоб просто це формально вважалося? Ну, в нас, мені здається, зараз історичний шанс полягає зовсім в протилежному. Зараз якраз унікальний історичний шанс робити українськими всю територію, яку ми не робили 30 років. І давали їм поблажки. Ну, взагалі-то почнемо з того, що навіть мавпа, шимпанзе в цирку вчиться їздити на ровері. А діти, які ні разу в житті не чули англійської мови, бо живуть в Україні, з нуля вчать англійську мову з репетиторами. І за рік знають її. Ну, то які проблеми можуть бути з українською мовою? Україна заходить туди, як держава з єдиною українською мовою державною, де все діловодство, освіта, повністю все буде переведено на українську мову. І це має бути фільтром, це має бути, зараз правильно розглядається варіант іспиту для тих людей, які хочуть набувати громадянство. Розробляється варіант іспиту з української мови. І це є світова практика, і цього не треба боятися. Мені здається, що треба дати можливість вибрати. Ось якщо навіть це так благородно прозвучить, от вибрати. Якщо хтось не погоджується з тим, що Україна буде українською, то я думаю, треба дати місяць часу. І може ще навіть з державного бюджету заплатити трохи премій, щоб просто звільнили місце для тих, хто буде тут розбудовувати українську Україну. І це буде правильно. І нехай люди, які з цим не погоджуються, тут не права будуть качати, а нехай просто виїжджають в ті країни, де є російська мова державна. Це і Росія, і Білорусь. Прошу дуже до ваших послуг. І думаю, необ'ятні простори Сибіра знайдуть прихисток для тих людей, які противляться українському в Україні. А якщо ми говоримо про повернення тих територій, то ми говоримо, власне, не про формальне їхнє повернення, а про сенсовне, про змістовне, про те, що там буде Україна, а не якась, розумієте, недороблена Новоросія під синьо-жовтим прапором зверху. Це нам не потрібно, воно і так зараз є. Тому це питання тривале, це питання, власне, суто державної політики. Я думаю, що при таких розкладах держава, ну, все ж таки мала би подбати про те, аби процеси українізації все ж таки йшли не силами активістів, громадянського суспільства, небайдужого там, чи ще інших приватних ініціатив, а власне під егідою
держави, яка діє ультимативно, яка просто ставить певні правила гри, каже, що буде так. Ну, а кому не подобається, то, ну, то якби три шляхи є попереду, направо, наліво і бажано вперед. Тому все, для мене це питання принципу. Це державний принцип має бути. Не мій з вами, а це є питання державного принципу. І я іншого варіанту не бачу. Тут компромісних варіантів не може бути. Бо якщо вони завтра поставлять умову, що в нас буде далі регіональний язик русський, і вся система освіти буде побудована на радянському тлумаченні історії, а не українському національному, ну то пішли вони в одно місце. Кому таке треба? Наша. Тим часом міський голова Одеси Геннадій Труханов ініціював опитування мешканців міста щодо доцільності пам'ятника Катерині II у Одесі. Тут є питання, чи це такий вияв демократії, чи може дійсно дискусійне питання. Але пам'ятник в Одесі – це одна історія, але коли буде звільнено ці території, особливо на Донбасі, то з'ясується, що там буде купа пам'ятників Леніну, там, можливо, Дзержинському, якомусь там Косіору, я не знаю. Ну, плюс різноманітні там комуністичні назви вулиць, там всяких там Достоєвських, ну і так далі. І тут виникає проблема, адже старі назви залишати не можна. З іншого боку, коли буде обрана нова міська чи область, ну, міська чи сільська рада, ну, наразі невідомо. Тобто, яким чином робити в цій ситуації, коли стара рада, очевидно, їй це довіряти, мабуть, до кінця не можна такого питання, але це треба робити, бо залишати теж не можна. Ну, я, власне, ну, я вже про це починаю говорити, власне, перехідне правосуддя дає відповідь на це питання. В перехідному правосудді діє військово-цивільна адміністрація. Вона має пряму дію з центру. І все. Ніхто не буде і не повинен питати місцеве населення, чи хочуть вони пам'ятник комусь там Косіору, чи кого ви там згадали. Це буде все і має бути все ліквідовано в перший день деокупації. Для того не потрібні рішення, щоб незаконні з точки зору пам'ятники, тому що в Україні діє концепція декомунізації. Ці пам'ятники є поза законом. Вони ніякої ні мистецької, ні історичної цінності не мають. Будь-хто, хто прийде, це може бути навіть я з вами. Прийшов, закрутив Косіору зашморг на шию, прив'язав до бульдозера і поїхав з Косіором бульбу копати на полі. І там і лишив. От і вся дія. Це ніхто не має питати, Боже. Це не ті часи, в нас екстремально воєнний час, щоб ще питати когось, держава сама встановлює владу над своїм простором. І це є, власне, правильно, лише треба це прописати якраз через перехідне правосуддя, яке враховує відсутність легітимних рад, ми це розуміємо, відсутність легітимних мерів, ми це теж розуміємо, тому що багато мерів, наприклад, у звільненій Херсонщині, цій Харківщині, є відкритими колаборантами. Наприклад, мер, здається, якщо не помиляюся, Куп'янська, він зараз проходить по державній зраді, 111 стаття. Бо він домовився з колаборантами, здав місто. Ясне діло, що там мера зараз нема, але є військово-цивільна адміністрація, яка в умовах воєнного стану має повноту влади на території. Все. Тому нікого там не... Це все легко вирішується. Тут проблем жодної нема. Гірше з тими територіями, про які ви згадували, це Одеса, зокрема. І прецедент Труханова тут є теж дуже важливий, а я би до нього теж додав ще прецедент Харківської обласної ради, де блок Кернеса відмовився перейменовувати в Харкові російський академічний театр імені О.С. Пушкіна. І таких, насправді, прецедентів по різних областях, не окупованих, а наших, є, назбирується багато, де люди відмовляються, наприклад, від перейменування вулиць. От, наприклад, як в Ірпіні.
Це ж треба було перестріляти всіх людей в Ірпіні, щоб зараз ті, які повернулися, склали собі, не розумієте, якийсь там вуличний комітет проти перейменування вулиці Толстого. Тому що їм дуже подобається, що від них вулиця Толстого. Ну то це Ірпінь, це рахуйте, майже під Києвом. І це місто, яке так потерпіло від російських толстовсних отих окупантів. Тому в нас дійсно є з цим проблема, і воно спирається в відсутність доброго все ж таки тиску. На це треба просто тиснути. Бо якщо чекати від Труханова, який, судячи з публічних публікацій, має російський паспорт, якихось видатних дій, ну, мені здається, це абсолютно марно. Має все ж таки включитися громадськість. І якщо вона є, то вона має просто подати свій голос і не ховатися за всякими двопаспортними мерами, а все ж таки самим формувати порядок денний на своїх містах. Це стосується і Харкова. Мені здається, тут бракує ще тиску все ж таки політичного. І має поступити дзвінок, від кого потрібно, якщо вже на то пішло. Я не є прихильник таких речей, але я б так робив. Я би просто пояснив тим людям, що їхнє опирання українському і їхній захист всієї окупантської спадщини дуже фіговенько може закінчитись. І повірте, вони в себе зрозуміли і на себе пішли. Тут просто не можна віддавати це на відкуп тим людям, які ну, завжди мали достатньо специфічні погляди, а зараз просто мімікрували під новий час і тим прикриваються. Добре, Остапе, я тобі дякую, ну, за висновки, як завжди, дуже безкомпромісні, дуже гострі. Це був Остап Дроздов, з яким ми говорили про майбутнє визволення українських територій, про колаборантів, відомих і менш відомих, про те, чи заговорить окупована частина Донбасу українською мовою, та чи збережуться там пам'ятники окупантам, чи все ж таки їх доведеться демонтовувати. На думку Остапа, і це треба робити на наступний день після звільнення тих міст, фактично про їхнє очищення цих міст від цього мотлуху. І якщо вам був цікавий мій гість, а мені особисто ця розмова була цікавою, я вас прошу не забудьте поставити вподобайку, поширити це відео, це дуже важливо, і підписатись на мій канал. Мене звати Олександр Сарасов, я є автором цього каналу. Тут ми говоримо про основне українською мовою та з компетентними людьми. І якщо вам цікавий такий канал, то прошу також його підтримати на Патреоні або донатом. Це допомагає розвивати канал. Дуже вам дякую. Все буде Україна! Хочеш, щоб наші військові краще бачили, як палає Москва? Допоможи волонтерській ініціативі «Львівський лицар» зібрати на біноклі для Збройних сил України. Також підтримай канал «Свіжої історії» вподобайкою, поширенням відео, підпискою на канал, донатом чи на Патреоні. Подробиці у закріпленому коментарі.